Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати. Загалом їх майже 6 тисяч, половина з яких – це кандидати-мажоритарники. Яка ситуація у Херсонській області? Ми маємо 5 округів. Позмагатися у передвиборчих перегонах вирішило понад 70 кандидатів-мажоритарників. Серед них є і досвідчені політики, які не першу каденцію займалися законотворчою діяльністю і відстоювали інтереси області у стінах Верховної Ради. Але є люди-новачки. Ми про них нічого не знали і не чули. Радує, що у списках немає людей-клонів, тобто зі схожими прізвищами. Віддавати свій голос за кандидатів ти будеш 21 липня. Але ми пропонуємо тобі вже сьогодні взяти участь в онлайн-голосуванні. Для цього під цим відео заходь у коментарі на посилання «Вибори 2019». Обирай свій округ і став позначку біля кандидата, який тобі більше всього подобається. Я вже проголосувала, тепер твоя черга.